За цими дверима це колл-центр. До речі, він єдиний. Він для центру ПМСД окремо. Тут знаходяться два колоператора і два вторинки. Ми працюємо і співпрацюємо. Первинка і вторинка. Будь ласка. Оператор кол-центру Андрій говорить, нова система запису дозволить уникнути черг. Ну, по-перше, це зручно. Люди не будуть стояти довго в чергах, не будуть там між собою сваритися, знаєте. І зможуть записатися абсолютно, де б вони не були, записатися до свого лікаря і вибрати зручний для них час. У лікарні кол-центр почав діяти 2 тижні тому. Тут працює 4 оператори. 2 реєструють пацієнтів на надання первинної медико-санітарної допомоги. Та ще 2 записують на отримання вторинної медичної допомоги, говорить менеджерка відділу сервісу та комунікації лікарні Катерина Шурко. Первинна медична допомога, просто на консультацію хочуть проконсультуватися з лікарем, щоб взяти направлення або на дослідження якесь лабораторне, або інструментальне, або до вузьких спеціалістів. Кількість телефонних дзвінків збільшена на вторинну медичну допомогу. Найбільша проблема в наших пацієнтів – неврологія. Неврологічні захворювання, грижі, головні болі, скарги. За словами радниці проєкту підтримки «Спеціальна програма підтримки України GIZ Ukraine» Тетяни Гвоздь, окрім кол-центру, у лікарні зробили ремонт у хірургічному та реабілітаційному відділеннях. Облаштували гінекологічний кабінет та також оновили рецепцію. Ми працюємо і хочемо допомагати уряду і хочемо допомагати громадам для того, щоб покращити здоров'я і доступність медичної послуги. Директорка лікарні Алла Барсягян розповідає, медичні послуги отримує 130 тисяч людей. За її словами, робота кол-центру – це покращення якості послуг, які надають у лікарні. Наша основна мета для того, щоб коридори були пусті. Це буде свідчити не про те, що нас не вибирають, а що пацієнт прийшов вчасно, по запису, на свій час. Надалі планують відкрити кол-центр у Доманівці, розповідає радниця проєкту підтримки «Спеціальна програма підтримки України GIZ Ukraine» Тетяна Гвоздь. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.